Моє вітання всім, хто зараз з нами. На часі новини на телеканалі Еко ТВ. На початку випуску коротко про головне. Щорічне послання президента України до Верховної Ради. Про що говорив Володимир Зеленський? Коронавірус не відступає. За добу в Україні зафіксовано майже 5,5 тисяч нових випадків інфікувань. Іран готовий виплатити однакові суми компенсації всім родичам загиблих збитого українського Боїнга. Такі результати переговорів двох країн у Тегерані. Президент Володимир Зеленський звернувся зі щорічним посланням до депутатів Верховної Ради. У своїй промові він говорив про теперішні і майбутні виклики для України, на які варто звернути увагу. Зокрема, про боротьбу із COVID-19, деокупацію Криму, створення вільної економічної зони на Донбасі, а також розвиток Збройних сил України. Зеленський наголосив, що має намір повернути довіру громадян до держави та її інститутів. Пообіцяв і далі підвищувати зарплати медикам і вчителям. Висловив незадоволення роботою правоохоронних органів. Також президент анонсував створення міждержавної Кримської платформи для повернення тимчасово анексованого Росією півострова. Ми запам'ятаємо 2020 рік надовго. Він приніс Україні чимало лих, які ми пережили разом з вами. COVID-19, збиття нашого літака в Ірані, масштабні лісові пожежі, паводок на Західній Україні, посуха на Півдні, катастрофа літака з військовими льотчиками та курсантами. Маємо зробити правильні висновки і стати сильнішими, запобігати загрозам, щоб не долати наслідки, впровадити нову філософію. Країна, яка завжди готова до всього, або здатно швидко адаптуватися та протидіяти новим загрозам. Відсутність відповідей і справедливості призводить до втрати довіри. Неможливо побудувати успішну країну, якщо суспільство не довіряє державі. Довіра – це не лише про ставлення до державних органів, а й про участь людей у вирішенні проблем та ухваленні рішень. Саме тому важливим пунктом моєї програми було народовладдя. Це поверне довіру громадян до держави та її інституцій. Опитування українців, ініційоване Володимиром Зеленським на 25 жовтня, може бути формою заміти всенародних референдумів на більш легкий формат. Таку думку висловлюють провідні політичні експерти України. Вони нагадують, що питання всенародних обговорень було в його передвиборчій програмі. Президент, обираючись президентом і його політична сила, обіцяли закон про всенародний референдум. Він є в першому читанні, але сказати, що він досконалий і що він прийнятий, ну, такого немає. Відповідно, немає можливості для проведення загальнонаціонального референдуму. Очевидно, президент хоче створити таке уявлення у виборців, що такого закону і не потрібно, якщо президент хоче задати запитання для того, щоб поспілкуватися із нацією і почути думку по тих чи інших важливих питаннях сьогодення. Єдиний принцип, за яким Україна буде протидіяти коронавірусу на державному рівні, затвердила Верховна Рада України. Народні депутати ухвалили постанову про заходи протидії поширенню COVID-19 та захист всіх систем життєдіяльності країни. Він, зокрема, передбачає ввести у дію єдину всеукраїнську багатоканальну телефонну лінію для всіх громадян, які мають симптоми COVID або хворіють на нього. Цю лінію створюють для того, щоб люди мали змогу робити тести на коронавірус безкоштовно, а в разі його виявлення отримувати невідкладну допомогу. Стежити за виконанням постанови буде Національний штаб протидії COVID-19. Він має формувати за регіональним розподілом кількість мобільних бригад для забору у пацієнтів проб на вірус. Постановою також передбачено відновлення на рівні місцевого самоврядування системи невідкладної медичної допомоги. Тобто медичних бригад мінімального складу у складі водія і лікаря загальної практики, забезпечених спеціалізованим медичним автотранспортом, засобами індивідуального захисту, медичним обладнанням і протоколами лікування.
Майже 5,5 тисяч нових випадків захворювань на ковід зареєстровано за минулу добу в Україні. Найбільше інфікувань виявили у Харківській, Житомирській областях та місті Києві. Загалом, за період епідемії COVID-19 в Україні офіційно зареєстрували понад 309 тисяч випадків коронавірусу. Майже 5 800 людей померли, 130 тисяч одужали. Продовжує бути достатньо напружена ситуація і по кількості людей, які перебувають в лікарнях, по кількості госпіталізацій, по кількості важких хворих. Але під особливою такою небезпекою перебувають, і ми продовжуємо про це говорити, люди, які старше за 60 років, і люди, які мають супутні захворювання. Будь-які супутні захворювання, особливо це цукровий діабет, особливо це серцево-судинне захворювання, онкозахворювання. Всі ці люди, які мають такі захворювання або старше 60 років, вони всі є групою ризику. У місті Сміла на Черкащині на акцію протесту проти червоної зони вийшли жителі міста. Вони не згодні з впровадженням карантинних обмежень і просять владу не закривати дитячі садочки. До протестувальників приєдналися і підприємці зі своїми вимогами не забороняти їм працювати під час карантину. Міський голова Олексій Цепко повідомив, що місцева влада погодила з державою не забороняти регулярні і нерегулярні перевезення автобусами, залишити роботу залізничного транспорту. Решта обмежень діє від учора. Міністерство охорони здоров'я закликає роботодавців максимально забезпечити можливість віддаленої роботи для своїх працівників. Не потрібно зайвий раз збирати людей, організовувати зустрічі, наради чи зібрання в онлайн-режимі, тобто у живому форматі, заявила на брифінгу заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак. Україна на 9-му місці серед інших держав за показником захворюваності. Знову порушено режим перемир'я на Донбасі. Російсько-терористичні бандформування двічі обстріляли позиції українських захисників. Бойовики відкривали вогонь поблизу населеного пункту Луганське, застосовували ручний протитанковий гранатомет та стрілецьку зброю. Неприцільні постріли не становили загрози життю і здоров'ю, тому наші воїни вогоню відповідь не відкривали. Серед особового складу об'єднаних сил бойових втрат і поранень не було. Крім того, в районі Авдіївки, супереч домовленостям, досягнутим у рамках тристоронньої контактної групи, задокументовано проліт ворожого БПЛА із перетином лінії розмежування. Засобами радіоелектронної боротьби безпілотник противника було подавлено, що унеможливило його подальше використання. Війна на Донбасі, корупція і безробіття – головні проблеми в Україні. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 8 по 15 жовтня. 63% респондентів віддали голоси за першу проблему, 53% – за другу і 43% – за третю. До українців звернувся лідер буддійського світу Далай-Лама. Духовний наставник сам ініціював цю розмову. Він відповів на запитання, які йому поставили громадяни України. Три головні теми розмови – мир у світі людей, освіта для миру та пандемія і її вплив на людство. Далай-Лама використовує усі можливості мирного вирішення різних ситуацій. За свій внесок у розбудову миру і гуманізм, захист прав людини у всьому світі, 1989 року він отримав Нобелівську премію миру. Іран готовий виплатити однакові суми компенсації усім родичам загиблих українців в авіакатастрофі Боїнга 737 у січні цього року. Такий результат переговорів між Іраном і Україною. Тим самим Тегеран взяв на себе відповідальність за збиття українського літака, повідомив заступник міністра закордонних справ України Євген Єнін. Раніше представники Ірану заявляли, що не виплачуватимуть українські авіакомпанії компенсацію за збитий літак, адже той був застрахований у європейських компаніях. Нагадаємо, пасажирський літак «Боїнг 737» розбився у Тегерані 8 січня. Загинули 167 пасажирів і 9 членів екіпажу.
Кілька десятків кримінальних справ порушила поліція Франції через убивство вчителя Самуеля Паті. Його вбив уродженець Москви, етнічний чеченець, через невдоволення діями французького педагога. Паті продемонстрував учням карикатуру на пророка Магомеда. Лише кримінальними справами жандарми не обмежились. В Україні оголошено операцію проти ісламістського руху. У містечку Конфлан-Сент-Онорін під Парижем люди несуть квіти до будівлі місцевої школи. Три дні тому тут сталося жорстоке вбивство. Серед білого дня 18-річний чоловік відітнув голову викладачеві історії та географії Самюелю Паті. Злочинця застрелила поліція. Ним виявився етнічний чеченець, який народився в Москві. Це огидно, це немислимо. Те, що таке відбувається в наші дні, просто незбагненно. У це неможливо повірити, це приголомшує. Він наш учитель і заслуговує на те, щоб ми вшанували його пам'ять. Сподіваюся, це буде на національному рівні. Слідчі вважають, що теракт пов'язаний із професійною діяльністю 47-річного Паті. На початку жовтня на уроці, присвяченому свободі слова, він демонстрував карикатури на пророка Магомета. Потім почав отримувати погрози від деяких батьків своїх учнів, на що поскаржився до поліції. Убивство обурило французьку громадськість. Масштабні акції пройшли в багатьох містах Франції. Це не Франція. Франція не така. Тут жінки одягаються так, як хочуть. Тут ми можемо говорити те, що нам подобається. Ви можете сказати мені, що хочете, а я вам. У нас тут так. У Франції саме такі порядки. Подобається це вам чи ні? Хвилину мовчання провели і в Європарламенті. З тероризмом найліпше боротися через освіту, просвітництво, в яке Самюель Паті вірив і запроваджував на практиці. У доброзичливій критичній формі, відкрито для суспільства, закликаючи до діалогу й обізнаності. Французька поліція почала операцію проти ісламістського руху. Порушено кілька десятків кримінальних справ, затримано більш як 10 осіб. У російському сегменті міжнародної космічної станції зламався туалет. Зараз екіпаж намагається налагодити його роботу, повідомив космонавт Андрій Іванішин. Він повідомив про проблему під час перемовин із Центром управління польотами, які транслювала НАСА. Припускають, що у пристрої могла утворитися бульбашка. На космічній станції працює два туалети, другий робочий розташований в американському сегменті. Далі у випуску блок міжнародної інформації. Цього дельфіна, який пустує у басейні, не відрізнити від справжнього. Але його шкіра – це медичний силікон, а під нею приховані складні механізми. Робота-дельфіна створила каліфорнійська технологічна компанія, яка вже зробила чимало аніматронних машин для голівудських фільмів. Але ця розробка може докорінно змінити уявлення людей про морські парки розваг. Зараз у неволі живе приблизно 3000 дельфінів, на яких розважальна індустрія щороку заробляє кілька мільярдів доларів. Тому зрозуміло, що дельфіни цікавлять людей. Ми хочемо запропонувати інший спосіб спілкування з цими тваринами. Робота навчили точно відтворювати рухи дельфіна. Він також має реалістичну структуру скелета і м'язів. Довжина машини 2,5 метри, вага 250 кілограмів. У солоній воді вона пропрацює до 10 років. На думку інженерів, цей винахід допоможе відмовитися від утримування тварин у неволі. Тварина була вільною, а потім її фактично помістили у ванну. Гадаю, це завдає шкоди і психологічної, і фізичної. Утримувати робота-дельфіна дешевше. До того ж, аніматронну машину можна навчити трюків. Ідея цього пілотного проекту в тому, щоб створити таку собі підводну вулицю Сезам. Її персонажі допомогли б навчити покоління дітей, як ставитися до різних аспектів життя. Ми мріємо досягти такого ж ефекту.
Цим роботом-дельфіном керують дистанційно. Скоро його оснастять камерами, датчиками і штучним інтелектом. А розробники вже говорять про те, що можна створювати не лише штучних дельфінів, а й величезних акул, динозаврів і навіть казкових драконів. До новин мистецтва та культури. Старовинними вулицями Києва промчав незвичний велопробіг «Ретро-круїз». Об'єднав понад 100 шанувальників вінтажного одягу і ретро-велосипедів. Дві дові костюми, танці, твіст і свінг, а ще чаювання. У Києві черговий заїзд ретро-круїзу. Шанувальники витонченого стилю минулого століття зібралися на велопробіг центром столиці. Ретро-круиз – это городской праздник культуры и стиля. Мы отмечаем тот факт, что Украина – это часть европейского эгрегора. Сегодня мы одеваемся так, как одевалась вся европейская мода на протяжении 20 века. Мы хотим сказать киевлянам, чтобы они чаще пользовались велосипедами в качестве транспорта, для того, чтобы они не стеснялись одеваться в костюм. Такий захід влаштовують у Лондоні ось уже понад 10 років поспіль. Твітран – головний ретрофестиваль Європи, завдання якого – відтворити найкращі ритуали Англії. Учасники сьогоднішнього фестивалю у Києві зізнаються, та епоха близька також і їм, і не тільки за стилом, але й по духу. Ну, мені подобається його витриманість, така утонченість. Вот. Мені кажется, це дуже хорошо, і зараз в якійсь мірі навіть не вистачає такого. Взагалі, мені взагалі іноді кажется, я не в то время немножко родилась, поэтому повод интересно нарядиться, когда на тебе не подумают, что ты странненький. Захід влаштовують у Києві з 2012 року. Уперше в Україні відзначили День краватки. Краватка здавна використовується як прикраса, аксесуар одягу, зокрема, обов'язковий атрибут ділового костюму. Близьке за значенням давніше поняття – шийна хустина або шийний платок. Про історію краватки розповідали на святі у Києві. На Андріївському узвозі лунає традиційна хорватська музика, а на пам'ятниках Тарасові Шевченку та Ярославу Мудрому – краватки кольорів хорватського герба. У Києві вперше відзначають День краватки. Захід проводить посольство Хорватії, адже аксесуар винайшли в цій країні. Хорвати зробили добрі ратники. Хорвати були хорошими військовиками і воювали під час 30-літньої війни у Франції. І наречені своїм коханим, коли ті йшли на війну, зав'язували навколо шиї червоні шалики, як знак того, що вони залишалися їм вірними. Пізніше краватки підкорили Людовика XIV, і їх почали носити вже у Франції, а потім і в усій Європі. Хорват Мільєнко Вахтаріч носить свою краватку вже понад 10 років. Каже, що його впізнають завдяки цьому аксесуарові. Коли був футбольний матч між Україною та Хорватією тут, у Києві, я з другом був у традиційному одязі, і на мені була ця краватка. Повз нас проходили діти, і один із них сказав: «Хлопці, я бачив хорватів». На заході навчають правильно зав'язувати краватки і розповідають їхню історію. Багато хто зізнається про те, що цей аксесуар походить із Хорватії, дізналися вперше. Мені трошки було так: Кроатія, краватка, щось якісь були асоціації з цим, але так, щоб це пов'язати, не було такого. На цьому заході краватки приміряли не лише чоловіки, а також жінки, діти і навіть домашні тварини. І на завершення випуску про погоду. В Україні знову потеплішує до плюс 20 градусів. Щоправда, тепло повернеться до країни лише на кілька днів. 21 жовтня в Україні 10-15 градусів тепла, вночі від 1 до 6. У Карпатах морози до мінус 3 градусів. Такими були підсумки дня на телеканалі «Еко-ТІВІ», який підготувала для вас інформаційна служба новин. Гарної погоди у вашому домі і сонячного настрою на душі. Побачимось!